Міністерство охорони здоров'я змінило схеми використання різних вакцин від COVID-19 для основного курсу щеплень. Зміни були ухвалені відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я України номер 2976 від 31 грудня 2021 року. Наразі міністерством розроблені схеми, за якими можна вакцинуватися. Якщо ми говоримо про векторні вакцини, це AstraZeneca, то іще раніше можна було у випадку, якщо, наприклад, немає даної вакцини в наявності, можна було закінчувати вакцинальний комплекс РНК-овими вакцинами, це є або Moderna, або Comirnaty. І, в принципі, багато хто скористався з такої можливості, або якщо, наприклад, була якась така важка реакція на введення першої дози. В принципі, зараз цього не потрібно, зараз просто можна, порадившись із сімейним лікарем, розробити свою власну схему вакцинації. Завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик розповідає про можливі варіанти комбінування вакцин. Якщо перша доза була AstraZeneca, ви можете закінчувати вакцинальний комплекс Moderna, Comirnaty. Якщо перша доза була або Moderna, або Comirnaty, можете закінчувати AstraZeneca векторною вакциною. Відповідно, РНК-ові вакцини спокійно міксуються між собою. Тобто, якщо перша доза була Moderna, закінчувати можна Comirnaty і навпаки. Таким приємним додатковим бонусом – це вакцинація після коронаваку. Всі знаємо, що саме коронавак не всі країни світу, а зокрема Європейського Союзу, який зараз актуальним є для нас в частині подорожей, не всі вони визнавали цю вакцину і не завжди пускали вакцинованих коронаваком просто без додаткових якихось там тестів ПЛР або інших супровідної документації. То після отримання першої дози коронаваку зараз можна закінчити вакцинальний комплекс, можна його заміксувати із Модерною або Файзером. За словами Вікторії Тимчик, впровадження бустерної дози вакцини є доказом того, що міксування вакцин підвищує їх ефективність. Якщо пацієнт отримав першу другу дозу коронаваком, то він може отримати бустер РНК-овими вакцинами. Це буде або Moderna, або Comirnaty. І є дані доказової медицини, що якщо ефективність двох доз коронаваку була 80-90%, то якщо є бустерна доза РНК-овими вакцинами, то ефективність підвищується від 92 до 95%. Тобто людина є більш захищеною. Інтервал між дозами за всіма схемами змішування вакцин однаковий – 28 днів.